гречну, її культуру, пісням. Коли завдячуючи Міжнародному культурному центру, завдячуючи університету Гринченка, туди йде на Солсенис. Що там сказати? Учіться, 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 коли ви скажете. Спілкуйтеся між собою мовою. Мова. Які не саме не будуть знати української мови, тому що історія і України, і Туреччини надзвичайно багата. Україна не лише з Далеким Сходом, але і з такою близькою по духу, по культурі до нас країни, як Турецька Республіка. Не підведіть мене.